Житель Маріуполя Олексій Сапаров очолює громадську організацію «Наш вибір – Україна», яка допомагає переселенцям знайти прихисток, швидше адаптуватись до життя у Хмельницькому. Каже, з березня до їхнього інформаційного центру звернулось більше 7 тисяч людей. 20% з них потребували послуг пральні. Це така болюча тема, тому що багато хто живе у хостелах, гуртожитках, де немає нормального місця попрати речі. У нас навіть є перелік, хто пропонує безкоштовне прання, і якщо буде громадська пральня, це буде дуже корисно. Якщо буде видаватися ще порошок і миючі засоби, то буде черга. Нині у Хмельницькій лазні номер 1 завершують ремонтні роботи з облаштування громадської пральні. Електрик Павло монтує розподільчий щиток. Каже, що роботи з електрики практично завершені. Протягнули кабель, силовий кабель в одній, да. Протягнули за фітою, питаючий кабель вже на розетки, і це в короб поставили, заземлення. І от зробили фонарі, вчепили. Це розподілительний щиток. Це щоб розгрузити всі машинки, розгрузити фази, щоб не було перекос фаз. То зробили на 4 розетки, одна фаза. За словами прораба Андрія Берлізова, ремонтні роботи розпочали 2 тижні тому. Ми обновили потолок, покрасили стіни, виклали спеціальний подіум для того, щоб могла стояти стиральні машини. Зробили сантехніку, зробили нову каналізаційну систему для того, щоб могла стікати вода в каналізацію. Ідея облаштувати громадську пральню у лазні виникла у квітні, каже директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. Встановлення пральні повністю фінансується Міжнародною організацією з питань міграції ООН. Вартість ремонтних робіт складає близько 150 тисяч гривень. Також вони вже нам передали 3 пральні та 3 сушильних машини. Вартість також більше 100 тисяч гривень цього обладнання. Робітники приміряють, як стоятимуть пральні машини та сушарки. Хоча нині є 6 одиниць техніки, місце облаштували для 7 сушарок і 8 пральних машин. Якщо буде потреба, ми будемо просити наших міжнародних донорів чи, можливо, власним коштом, будемо доставляти ці пральні та сушильні машини. Проект був розроблений по типу американської громадської пральні, що відвідувач може залишити свої речі, вибрати оптимальний режим для його потреби і на цей певний проміжок часу або відвідати нашу лазню, або займатися своїми справами. Презентувати громадську пральню планує 24 серпня. Розпочне вона свою роботу з 1 вересня. Для переселенців її послуги будуть безкоштовними. Для хмельничан – 75 гривень за повне завантаження машини. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.